Нам пощастило. Ми народилися і проживаємо в самому центрі Європи. В місті, де історією дихає кожна вулиця, кожен старовинний будинок. І всі недосконалості, що ми помічаємо, є відображенням неефективної та незлагодженої роботи місцевої влади. Європа починається з нас. Дбати про те, що ми отримали у спадок, і будувати нове, сучасне, щоб передати наступним поколінням. Це просто, якщо робити разом. Партія «Європейська солідарність» без компромісів тримає курс на Європу. Голосуйте і ви за європейське місто, європейські дороги та європейське майбутнє кожного з нас. Мій тато – кандидат депутати сільської влади. Голосуйте свого тата.